У костелі Святої Анни біля кладовища облаштували кав'ярню. Ініціаторами відкриття стала парафіяльна молодь, розповідає отець Товариства Ісуса Бартек Перепелюк. Ми пробували зорганізувати якийсь простір для цієї молоді, щоб вони мали своє місце в парафії, щоб могли, до якого би могли приходити, коли тільки захочуть. Ми обдумали, що можна би відділити такий простір з частини коридора. Такий був початок, так? Я почав говорити з настоятелем парафії, що, в принципі, да, це могло би так бути. Відвідувати кав'ярню можуть усі бажаючі, зазначає отець. Це просто місце, де наші парафіяни і всі, які приходять, мають доступ, можуть випити з нами каву, можуть поспілкуватися, поговорити на цікаві теми. Відвідувачів у кав'ярні, що знаходиться на території кладовища, не бракує, каже Бартек Перепелюк. Наш храм парафіальний, тобто місце доступне для всіх парафіян, знайдується на території кладовища. Як кожен парафіальний храм, нам потрібне таке простір, душпастирський простір, де люди, звичайно, зустрічаються, де є життя, де різні групи можуть функціонувати, де можуть мати зустрічі. Учасниця молодіжної парафіальної спільноти, одна із організаторів відкриття кав'ярні Вероніка Франчук, розповідає, що пропонують відвідувачам. Кава, чай, до кави еспресо, американо, латте, капучино, гарячий шоколад також. Додає, каву можна випити безкоштовно або ж за мінімальну пожертву. Кожна людина має розуміти, щоб вона випити якоїсь кави, потрібно щось положити, щоб ця кава була. Окрім кави, говорить Вероніка, можна придбати християнську літературу та ікони. Оздоблювали та малювали стіни близько 7 днів, зазначає художниця Каріна Лисяк. Тут намальовані такі якби елементи природи, які дають таку гармонію. Використані кольори такі, як чорні, золоті, ну чорний, щоб було добре видно, а золотий, щоб виглядало так більш-менш гарно. І підібрано так, щоб це було якби гармонійно і все грало між собою. Додає, усі декорації для інтер'єру, а це свічки, вази, глечики, шукали самостійно. Учасниця молодіжної парафіальної спільноти Вероніка Франчук кав'ярню вважає особливою. Тут вкладено дуже багато серця, так, по правді. Кожної особи, яка над цим займалась, тут справді зроблено дуже багато. Вкладено свого часу, своїх здібностей, свої ідеї, абсолютно всього. Тому мені здається, що вона в цьому плані справді особлива. За її словами, найбільше відвідувачів у кав'ярні в неділю після служби у храмі. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.